Майор Сидоров Ярослав Ігорович. Проходжу службу в Збройних силах України. Ігор Побірченко зустрів війну в місті Стаханов на Донбасі. У червні 41-го проводив батька на фронт. І вже у листопаді вмовив військкомат відправити його на війну, хоч йому ще й не було 18 років. За кілька років уже як командир танку Ігор брав участь у звільненні Кракова. Від Кракова до Аушвіца біля години їзди. Та Ігор порвувався до нього з боями 7 діб. Там побачив паркан з колючого дроту. За ним знесилених людей у легкому смугастому одязі посеред снігу. Ігор дав команду механіку-водію танку не зупинятися та розбив ворота концтабору Аушвіц. Він згадував, що кілька тисяч звільнених навіть радіти не могли. Настільки були знесилені. В'язнів Аушвіцу звільнив перший український фронт. Пам'ятаємо, перемагаємо.